В Україні рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. ЦВК зареєструвало вже 317 офіційних спостерігачів на позачергових парламентських виборах. А саме від 9 міжнародних організацій 310 спостерігачів і ще 7 від 2 іноземних держав. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. Нагадаю, дочасні вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. Правоохоронці під час виборчої кампанії дотримуватимуться політичного нейтралітету, про це заявили у МВС. Також розглянуть усі скарги про порушення виборчого законодавства. Їх можна буде подати через веб-портал МВС України «Вибори 2019». Міністерство внутрішніх справ, так само як координовані ним структури, підтримують кожного кандидата, народні депутати України і кожну політичну партію в частині реалізації ними свого конституційного права обирати і бути обраним. Ми не дозволимо нашим співробітникам десь відпрацьовувати в інтересах того чи іншого кандидата, того чи іншого, тієї чи іншої політичної партії в незаконний спосіб, здійснюючи, надаючи їм преференції. У Станично-Луганському районі на території лісництва сталося займання на загальній площі близько 20 гектарів. Вогонь не гасять, бо територія замінована. Під час оборювання місця пожежі стався вибух, внаслідок чого отримав контузію та поранення руки тракторист. Піротехніки проводять роботи по розмінуванню місцевості. Працюють також 110 вогнеборців та 25 одиниць техніки. Арсенал зброї вилучили поліцейські на Донеччині. У місцевого жителя знайшли 8 гранат, майже півкілограма вибухівки, електродетонатор, пістолет, рушницю та понад сотню набоїв до різної зброї. Тепер зловмисникові світить до 7 років за ґратами. Понад мільйон гривень поцупили троє невідомих у киянина. Все сталося посеред дня у дворі житлового будинку. За словами постраждалого, щойно він зі своїм попутником припаркувався біля дому, як до машини підбігли троє чоловіків у масках, зробили один постріл, видерли з його рук сумку з грошима і втекли на автівці. Наразі грабіжників розшукує поліція, оголосили оперативний план «Сирена». 43 кілограми бурштину намагався нелегально вивезти з України громадянин Польщі. Чоловіка затримали в пункті пропуску Солотвино, що на кордоні з Румунією. Контрабанду прикордонники знайшли під час огляду автівки. Для цього довелося демонтувати частину обладнання легковика. Наразі правоохоронці встановлюють вартість дорогоцінного каміння. Знизити тарифи цілком реально. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час зустрічі з жителями Рубіжного на Луганщині. Політик зазначив, що вже готові проекти контрактів, які дозволять знизити закупівельну ціну газу. Пішов на вибори з позиції відмінити драконівські тарифи, які прилетіли людей в нищету. Ця позиція залишається і зараз. І ми не просто говоримо. Мы поехали в Москву, в Санкт-Петербург, провели переговоры с Российской Федерацией и договорились о том, что газ, который поставляется в страну, будет дешевле. А что сейчас происходило? Русский газ брали не на восточной границе по контрактам прямым, а делали виртуальный рейс и заводили его со стороны Европы. Тот же русский газ, только по документам делали его из Австрии и заводили его на $100 дороже. И при этом рассказывали о том, что слезли с газовой иглы, а эти $100 вложились на плечи пенсионеров, на плечи производителей. У Литві оголошено режим надзвичайного стану через посуху. Це дозволить надати державну допомогу аграріям, які вже говорять про втрату половини врожаю. Окрім того, в низці річок майже не залишилось води. Це загрожує екосистемі країни, а також судноплавству. На заході держави та в сусідній Латвії час від часу горять ліси. Загалом цей червень у Європі став найспекотнішим за всю історію метеоспостережень. Вчені пов'язують таку аномалію з глобальним потеплінням на планеті. Через виверження вулкана Віталії загинув турист. Його товариш поранений. Ще двоє відпочивальників опинилися в пастці через лаву, що стікає зі схилів. Вогняна гора раптово прокинулася на острові Стромболі. Після серії вибухів вулкан викинув стовп диму та потоки розжареної магми. Від попелу на острові спалахнуло кілька пожеж. Старовинний Львів дивує історією. У самісінькому центрі міста археологи розкопали цілий костел.
коли та де можна побачити унікальну знахідку, розкаже наша львівська кореспондентка Христина Гашенко. Львів, площа Галицька, на місці старого, добре знаного фонтану Кульбаба міськрада вирішила встановити сучасну так звану суху водойму. Коли почали демонтаж, під товстим шаром землі виявили костел 16 століття. Він зовсім маленький у вигляді такої каплички. Тобто ми знаємо, що там щось під землею є. І цей костелик зображений недалеко від Галицької брами. Неподалік мурів костелу науковці натрапили на людські останки – 4 черепи та кістки. Припускають, тут був невеличкий цвинтар, де ховали священиків чи монахів. Але у 18 столітті кладовище разом з костелом тодішня австрійська влада розібрала. От маємо контур орієнтовно ями, де є перепоховані останки, які були порушені в кінці 18 століття при розбиранні храму. Наразі археологи розкопали лише східну частину споруди. Решта, підозрюють, може бути під сусідніми будівлями. Зокрема, під одним із навчальних корпусів університету «Львівська політехніка». В певних місцях, можливо, вдасться простежити цей фундамент і подивитися на цю планувальну структуру костелу. У Львівській міськраді припускають, після такої знахідки від ідеї сухого фонтану можуть відмовитися. Що тут встановлять, вирішуватимуть спільно з науковцями. Є багато людей, прихильників. Власне, тої кульбаби. Є також люди, котрі вважають, що повинна бути повернена Світязянка, тобто фонтан, який був перед війною тут. Очевидно, знайдуться ті, хто буде казати, давайте будемо експонувати фундаменти храму. Самі ж львів'яни неабияк зацікавилися новою знахідкою. Історію треба знати свою, тому хто не знає історії, це не знає майбутнього. Я думаю, всі ці речі треба досліджувати і знати їх ціну. Досліджувати знайдені останки беруться антропологи. Вони з'ясують, хто саме був похований в середмісті Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. У каліфорнійському притулку для людей з деменцією пацієнтів розважає робот Цуцик. Хто вигадав забавку та як вона працює? Дивімося далі. Він охоче лащиться, виконує команди і махає хвостом. Золотистий лабрадор Дженні – нова роботизована подружка мешканців каліфорнійського притулку для людей з деменцією. Вона тут частий гість, проходить тестування. У наших мешканців аж обличчя сяють, коли собачка заходить до кімнати. Вони люблять бавитися із цим песиком. Він грайливий і навіть відгукується, коли його кличуть. Так приємно бачити, як у пацієнтів покращується настрій. Вони усміхаються і розслабляються. Такого песика створив американський підприємець Том Стівенс. 2011 року в його мами діагностували хворобу Альцгеймера. Жінка не могла самотужки доглядати за своїм собакою, і улюбленця довелося в неї забрати. Ця сімейна драма надихнула чоловіка створити роботизованого пса. Він довго вивчав уподобання людей з деменцією та розладами пам'яті. Наша тестова модель оснащена сенсорами. Вона відчуває, де і як її торкаються. Може відрізнити простий дотик від прогладжування, знає, коли її тримають, коли несуть на руках. І якщо зараз ми її перевернемо, вона це добре зрозуміє. Здебільшого сенсори дозволяють їй визначити середовище і реагувати на нього так, якби це робив справжній пес. Дженні швидко завоювала серця мешканців притулку. Це так приємно. Думаю, якби я захотіла штучного собаку, то взяла б саме такого. Такий красунчик, неймовірно, спокійний, махає хвостиком. Дженні, ти хороша собачка. Тестова версія працює на батарейках. Наступні прототипи розробник сподівається оснастити бездротовим живленням. Найпевніше, такі чотирилапі друзі з'являться в продажу вже наступного року. Орієнтовна вартість – $450. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Таїланді офіційно з'явився улюбленець нації. Такий статус присвоїли 5-місячному дитинчаті Дюгоня, це морський савець. Маленьку осиротілу самку на ім'я Маріум доглядають зоозахисники. Крихітка охоче взаємодіє з людьми. Маріум любить обійматися. Фото та відео з нею швидко стали популярними в інтернеті. Дюгони вважають вразливим видом і виловлювати їх заборонено. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.